Вітаю, мене звати Ольга. Запрошую вас, заходьте на мій канал «Творча студія Оліш Арт», де ви можете познайомитися з моєю творчістю, побачити мій дизайнерський одяг та аксесуари, валяні з овечої вовни і текстильні вироби в різноманітних техніках. Деякі з робіт, представлених на каналі, ще є у наявності, і ви зможете стати щасливим власником ексклюзивної моделі від автора. А ще ви зможете отримати майстер-класи у вільному доступі, яких на каналі вже більше 40. Завітайте, коментуйте, оцінюйте, доєднуйтесь, натискайте на дзвіночок. Буду безмежно вдячна і з задоволенням пропонувати навзаєм щось приємне і корисне. Детальніша інформація в описі під відео. Щиро дякую за увагу до моєї творчості.